Чорноморський державний університет імені Петра Могили вітає своїх майбутніх студентів. Ви маєте нагоду вступити до одного з найкращих університетів України. Шановні вступники, факультет економічних наук університету запрошує вас на День відкритих дверей, що відбудеться 22 листопада о 14 годині. Факультет економічних наук був створений одним з перших у 1996 році. На сьогодні наш факультет готує три спеціальності – це облік і аудит, економіка підприємства та фінанси і кредит, у тому числі зі знанням іноземної мови. З цього року ми також набираємо групу на спеціальність фінанси і кредит, яка навчається англійською мовою з першого курсу. Це створює додаткові можливості для студентів. Зокрема, ми виконуємо замовлення працедавців, які на сьогодні висувають нові вимоги. Зокрема, щодо володіння іноземними мовами спеціалістами економічних напрямів. А також надаємо можливість нашим студентам проводити різноманітні конференції міжнародні, проходити міжнародні стажування, а також вивчати додаткові дисципліни з іноземними викладачами. Крім того, ми надаємо можливість нашим студентам гарантованого працевлаштування, зокрема тим, які успішно навчаються. Для цього нашим факультетом підписано угоди з багатьма підприємствами, банківськими установами, державними організаціями щодо проходження практики і подальшого працевлаштування. Наш колектив докладає багато зусиль, щоб виховувати впевнених, самостійних, компетентних фахівців. Запрошуємо всіх до нашого університету для отримання освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавра, спеціаліста і магістра з економічних спеціальностей. Нагадуємо, День відкритих дверей факультету економічних наук відбудеться 22 листопада о 14 годині в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили. Адреса: місто Миколаїв, вулиця 68 Десантників, 10, телефон підготовчого відділення 24-41-89, деканату 46-41-26. Шановні вступники, чекаємо на вас!